На Прикарпатті відзначили 20-річчя партнерства Карітасу і Мальтійської служби єпархії Івано-Франківськ та єпархії Трір. За цей час було організовано багато соціальних суспільно-корисних проєктів, таких як забезпечення продуктами благодійної їдальні, вишколу волонтерів, спеціальних курсів для лікарів, фінансування літніх таборів, а також проєктів для неповносправних осіб і дітей-сиріт. Все це вдалося зробити завдяки злагодженій праці і жертовності людей в Трірі. Лише з 2000 року на роботу Карітасу і Мальтійської служби в Івано-Франківську було виділено майже 706 тисяч євро. Розпочалось святкування з архієрейської літургії при Катедральному соборі Святого Воскресіння, після чого духовенство, делегація мальтійців і представники місцевої влади вирушили на урочисту академію до Івано-Франківського облмуздрамтеатру. Тут за багаторічну тісну співпрацю партнерам вручили медалі за заслуги перед Прикарпаттям, подяки і грамоти. Від імені Ради я низько схиляю голову у пошані перед всіма вами за ту добру справу, що ви творите у нашому краї. 20 років тому, весною 1991 року, представники благодійної організації єпархії Трір Мальтійської служби вперше приїхали до Івано-Франківська. Отримавши благословення від тодішніх єпископів Софрона Дмитерка та Павла Василика, вони розпочали свою діяльність в нашому краї, яку підтримав і продовжив настоятель Катедрального собору, теперішній єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії владика Микола Сімкайло. Починалося раптово, починалося без відповідних проєктів, без відповідних вказівок, треба просто було починати робити добро, працювати для тих людей, що потребували тої помочі. На сьогоднішній день, будемо казати, це все скоординовано, сплановано, і все працює, розумієте, по графіку відповідному, як воно має робитися. Тоді трошки по-іначому було. Крім художніх номерів відомих прикарпатських колективів, глядачів подивували творчі композиції неповносправних осіб, що в інвалідних візках сміливо почували себе на сцені, виконуючи український народний танець.